Доброго мирного дня вам. Що у нас там сьогодні суперського буде? Загадково навіть з такого впало. Нова. Пішла знову нова спеціальна. Кланова. Вчора в грі було щось неймовірне. Один раз помилка сталася в бік гравців. Хто встиг, то встиг. І другий раз ще привалив подарунок. Взагалі не схоже на гру. Взагалі. Перший раз втрата для гри була умовна. І другий раз ще такий подарунок. Всім абсолютно. Також цікаво, напишіть, хто з якого рівня отримав на паралельному аккаунті на якомусь. Бо в мене зайшов на 4-й рівень. На 4-й рівень не було цього супер подарунка для всіх гравців. Трохи так розстроївся. Хоча і не надіявся. Надій було мало, тому не дуже таки прикро. Знаю, на малі рівні до 10-го рідко коли що падає. І рідко коли взагалі події бувають. Вже, мабуть, до 10-х рівнів не було події років 2, мабуть. Раніше хоча б раз на рік подія проскакувала до 10-го рівня. Спеціальна в основному була. А зараз так взагалі для малих ще й гачки прибрали. Додаткову подію з гачками прибрали, то взагалі жах. Так, ну що, я вчора вже трохи так задовбався ловити ті незвичайні, елітні. Дуже багато часу пішло на закриття того квесту. Дуже багато. Так, ну що, подія схожа на ту подію, коли нам дають вигравати. Забирати останню. Дуже схожа на то. Не факт. Медалька. Така якась незрозуміла. Дуже схожа, але дадуть, не дадуть. Дуель 2х тільки. Поєдинки 2х. Якийсь зимовий фестиваль. Наче стандарт на перший погляд. Вудку дають. Який тільки довгий. Великий турнір. Жодної вудки в мене ще спеціальної немає. Так, а що там з клановими? Дають нам кланові, або нам кланові вже були колись дуже багато пакетів цих, а зробили на даний момент один тільки пакет. Знову зрізали гру. Так, що там кланове? Вже ви щось закрили. Щось по нагородам нас цей раз так, м'яко кажучи, обійшли. Дуже сильно. Так, що там? Стартуємо. Хоча в кланові потрібно було залишатися. Що там у нас в кланові? Це не я. Я натискаю, а воно не натискається. Перемога в будь-якому. Вже хоча б щось. Різна кількість поєдинків якась така.
Дивно. А ні, хоча по 5 поєдинків потрібно закрити. Знову ця сьомга, яка в мене 4-й рівень. Все ніяк мені спокій не дадуть з цією сьомгою. Стояв у мене вчора і клікер на ПК, на тій незвичайній елітні. І помітив таку тенденцію, чомусь, коли клікер стоїть на ПК, то незвичайні частіше попадають. А коли власноруч шукаєш через сонар, рідше попадаються. Так само помітив, коли змінюєш спеціально, одну вмикаєш, іншу вмикаєш. В нас їх там на цій локації 3 штуки було. А зараз вже скільки їх? Зараз вже 4. Вже 4. На 6 днів нам дали. 4 зараз одночасно. І до цього вже пару десятків штук було одночасно. Дуже мало сьогодні нам приманок дають, зовсім мало. Спробувати поєдинки. Четверту наживку вчора використовував. Хоча деякий час ловив і на 3-ю, і різниці не помітив. Незвичайні попадалися так само, як і на 3-ю, і на 4-ту. Однаково абсолютно попадалися. Але в той же час саме елітні на 4-ту частіше попадалися. Але також не дуже сильно помітно, що там велика різниця. Непомітна велика різниця взагалі. Тому можна було і на 3-й наживці, не використовуючи 4-ту. Але дуже довго, я вночі тільки закінчив. І відео довго часу займає знімати, редагувати трохи. Та й набридає ті незвичайні ловити. Була така думка, це і всі топи так само тягають ті незвичайні, хто зна скільки. Не маєш там X2, X3, X4, X5, як з поєдинками, щоб частіше попадало. Або, можливо, в топів цієї гри є якісь додаткові пропозиції в магазині, так як у різних віпів відрізняються магазини, знаю. І в тих, в кого більший віп, там кращі пропозиції, але і дорожче. В той же час. 51. Тут вже монстри на повну катушку. Можливо, кланову грати.
спеціально буде сама по собі попадати. Так, 7 переміг. Минулий раз ми не забрали останню в клановій. І ті приманки вже нічого б не вирішували. Якщо б навіть останню забрали, то у нас був 11 рівень спеціальної, і до 12 ми б не дотягли. Вже у суперника також 50 з чимось. Ось що значить зайти в гру на годину пізніше, ніж всі зайшли вже. Хоча, гадаю, такі результати за цю годину не можна досягти. Це або вудка присутня, або вже приманка набагато прокачана, тому... П'ятий рівень. Скільки рівнів буде? І скільки взагалі рівнів? Гадаю, нема що ловити. Не буду супернику гру. Нема ніякої доцільності. В пакет, так зрозумів, ну так, незвичайні йдуть у зарахування. Спробувати піти в кланово. В клановий турнір сходити. Була думка зайти пізніше, коли клан вже хоча б трішки щось позакриває, щоб відео цікавіше було. Але, гадаю, це було б неправильно відносно гравців свого клану, тому, гадаю, потрібно заходити, грати, вносити в свій, як там кажуть, непосильний вклад. Якщо це можна так назвати. 48. Звідки у вас такі вже рекорди? Таке відчуття, ви вже і кланову закрили, і клановий пакет вже закрили. Миттєвих немає, в турнір не можна заходити. Нема з чим в турнір заходити ще. Не буду намагатися щось десь. Буду просто ловити незвичайно. Суперник ще слабкіший, ніж я. Аж дивно в грі зустрічати когось слабкішого за себе. Це щось вже неймовірне таке. Коли так когось вже зустрічаєш, це якась як манна небесна. В битві кого зустрічаєш, також це вже якесь таке неймовірне щастя. Не в битві, а в дуелі.
Та хоча і в битві так само, в принципі, різниці особливо немає. В тебе також 6 рівень, як і в мене. Взагалі дивуюся, як оце на 6 рівень попадають такі рекорди рідкісної. А цікаво, коли вудки йдуть на вибір, вони також автоматом не забираються, а залишаються вибиратися в кінці. Або вудок то не стосується. Так, що там? 2 підряд. Не спускався до 2000 трофеїв. Яка там ситуація взагалі? Так само топи сидять, як і тут. Інколи трапляються суперники, в мене 2500 трофеїв, а у суперників там близько 2000 трофеїв. То різниці я не бачу особливої взагалі. Такий самий монстр, як і на моїх трофеях. 2500, так само і на трофеях 2. От як зараз, вже якийсь монстр. Там медальки були за босів 1 місце. Якщо правильно роздивився, то не дивно, звісно. Якщо вже тут рекорди 62 тисячі. Ні, боси то мені здалося. Першої немає. Хоча ні, перше є. Боси 1 місце. Ну, гадаю, боси 1 місце без донату це нереально. Тому тут без варіантів. Стосовно за донат або без донату. Хоча так на перший погляд не скажеш, гравець донатний, але і рекорд майже ніякий. Але боси. Цікаво так, скільки потрібно задонатити, щоб забрати босів 1 місце. Клановий переслідувач і тут є. Так, дали цю вже нагороду, не дали. Інколи так заходиш, от як зараз. Потрібно 2-3 рази тільки зайти, щоб якось отримати нагороду. Навіть і тут на зло гравцям роблять власники гри. Сама по собі нагорода з кланової. І це вже досить довго таке відбувається. Рік плюс з кланової так. Поки не зайдеш в кланову, поки спеціально нагороди не забереш, вони не даються. Так, ну що, яка буде різниця? На сценарії є різниця. А в реальності? В тебе що, немає ще до сих пір приманки? А в реальності, ну, така собі різниця. Було 45, стало 46. Так мало золота. Непогано було б прокачувати ці приманки. У мене 2 звичайні можна прокачати на цій локації. Цю рідкісну. Але так як золота абсолютно немає. Вже так стримуюся з цією прокачкою. У мене на Санторіні спеціально тягаю золото. Була в нас вчора з вами переписка, хто де як. В мене на Санторіні
Спробував золото вчора на цих спеціальних, які були. Ні, вони дають менше. Мені дають 1300 на цих спеціальних минулих, а на Санторіні 1400. От якби тут вудка була спеціальна. Дивно себе бачити в перших десь рядках, але то ненадовго. То швиденько виправиться. Ну що, даси мені виграти? Або в тебе також серія. Роблять нам серії з 2-3 поєдинків, а як їх нереально виграти? А що тоді взагалі казати за серії, коли там 5, 6, 10? Що тоді взагалі робити? Так, щось суперник дуже сильно так намагається. Головне питання, яка в тебе там спеціальна? Для чого ти так намагаєшся виграти звичайно? В чому прикол? В тебе спеціальної взагалі немає? Або ти за рахунок звичайної хочеш поєдинок виграти? Яка в тебе схема? Спеціальної взагалі немає? Ну є, але дуже мала. Ну, вибачай. В мене також серія. Так, що у нас тут? Дадуть нам 50 штук. На що нам з цими 50 штук робити? Стандартно 22 максимально. Це тоді 11 рівнів повинно бути. Але дають так мало приманок, як ми до 11 рівня взагалі дотягнемо. Дуже мало приманок дають. Не схоже дотягнемо до... Якщо буде по 10, то можливо дотягнемо. Потягаю незвичайні. Можливо, десь елітна залетить, можливо, миттєві залетять. Ніхто з вас не писав ще, що там в турнірі. Супер, що квест встиг закрити.
Оце мені можна посилювачі всі не використовувати. Це марна така справа. Все одно не залізу в цей. Тоді можна в економному режимі. Прокачав ці миттєві на максимальне, щоб вони поскоріше випадали. Так як вчора дуже багато часу йшло на це, тому спробувати. Спеціальної немає. Спеціальної немає. Епічна, 6 рівень. Але ж це і у суперників також будуть немалі рівні. Так. Вже суперник показує. Це можна спробувати цей турнір не грати сьогодні, а зіграти вже його завтра якось приблизно. Коли всі відіграються відносно. Бо дивлюся, мені тут не дадуть нічого доброго. Погано не можна суперників дивитися в турнірі. Раніше можна було, потім заморозили це. Гидотні власники гри. Заморозили. Хоч на відео зняти перше місце. Так, знову пішли. Нічого ми там не отримали. Кланова тормоза. Натискаю на неї, а вона не натискається. Так, також тільки побачив. Дякую, мені також. І головне питання, в нас ті приманки, які в чемпіонаті. А 7 я там не бачу. Це якраз той момент, коли прокачати приманки, якщо там одні й ті ж самі приманки, прокачати в дереві мені ті приманки. І спробувати вже з прокачаними приманками пограти той великий турнір. Не показує виклик, скільки залишилось. Не, елітна не хочу йти. Вчора повинен сказати, елітна краще йшла, ніж сьогодні навіть. Вчора так елітна, спеціальні. Не можу сказати, що рідко випадало, більш-менш так. Але також з часом якось пов'язано. Помітив, в 1 годину якось часто ті елітні заходять, в іншу годину щось не дуже так ті елітні. Одні й ті ж самі суперники. Знову з тим суперником потрапив і цей раз. Досить сильний гравець. І рекорд такий. В тебе вудка на загадкову є? Невідомо. Є, немає. Так, пішов тоді я.
вже не поспішаючи. Закривати, що залишилось. 9 зірок вимагають. Гадаю, ми це зробимо. 9 зірок нам дадуть закрити. Щось вже нема що й закривати. Виклики тільки.